Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. З настанням холодів люди змушені грітись усіма доступними для них засобами. І не завжди це безпечно. Отож, про опіки будемо говорити з Артемом Посунько, лікарем-комбустіологом Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Пане Артеме, добрий день, раді вас бачити. А отож, справді, холоди і те, що люди вмикають зараз усі прибори, які є, обігрівачі, чи це може бути газ, чи це можуть бути взагалі будь-які засоби, які їм доступні, і від того можуть страждати. Так? А ми зараз поговоримо про саме про ті випадки, які найчастіше трапляються і про які бажано би розповісти. Отож, до вашої лікарні і взагалі до це обласна наша Дніпропетровська лікарня потрапляють діти з усієї області. І ми можемо спостерігати саме цей період якимось чином. Так? Ви можете протягом багатьох років вже зробити висновки. Доброго дня, Юлія. Радий вітати вас. Радий бути знову у вашій студії. Так, стосовно того, що ви сказали, стосовно травматизму опікового, він має певні періоди. І осінь – це якраз таки, скажімо, вибачте. Це насправді можна сказати, що це такий перехідний період, коли організм ще не готовий. Тобто він якраз був в теплі, і перехід на холод не завжди так швидко людина адаптується, так? Ну так, можна і так сказати, але от що стосовно наших опіків, то коли настають холоди, всі люди починають, ну, по-перше, починають грітися. Чим у нас люблять грітися, це чай. Так. Літом не так багато його п'ють, тому дорослі, ну, скажімо так, забувають, як потрібно поводитись обережно, коли є маленькі діти і гаряча рідина. І тому дуже часто ми бачимо таку ситуацію, коли мама наготувала собі чаю, відволіклася, дитина підійшла і стягнула чашку. Чому так відбувається? Ну, дитина, вона маленька, вона ще не знає, що там гарячий, що його не можна чіпати. І що буде, ну, як мінімум, буде боляче. І тому вона дуже сміливо, дуже спокійно тягне цю чашку. Мама, відволікшись, мама розуміє, що це чашка, це гаряче, його чіпати не треба. І вона не, ну, випускає з уваги те, що дитина цього не знає. І тому ми отримуємо опіки. Це найбільш часта причина, з якою надходять до нас діти з опіками, саме гарячі. Через неуважність, так? Чи, ну, це можна сказати недбалість, неуважність, я не знаю, необережність, ну, можливо, так? Ну, я гадаю, що це от все, що ви озвучили, то все воно і є. Угу. І маленькі діти страждають, їхня шкіра ще не витримує. Ну, мама не може пити такий прям, ну, окріп, так? Чи це може бути від окропу, чи навіть від температури, яка трохи нижча за 100 градусів? Ну, 100 градусів, 100 градусів чашки і не буде. Так, справді, дитяча шкіра, вона більш тонка, більш тендітна, ніж шкіра дорослих, і опік може настати за меншу температури, ніж це потрібно для дорослих. Але ще не потрібно випускати з уваги той факт, що, ну, коли холодно, дитину у нас як люблять вдягнути? Побільше. От, а одежа, дитяча одежа, це не завжди вона, її можна зручно зняти, і коли на дитині знаходиться ковтинка просочена окропом, то вона навіть не окропом, навіть просто гарячою рідиною, але поки її знімеш, опік вже буде гарантовано і, ну, скажімо так, воно допалюється, до глибина, опік більш тяжкий. Тобто ми отримуємо вже опік, незважаючи на те, що температура взагалі рідини була не така вже. Ну, не можна сказати, що одразу став пухир, наприклад, чи що. От з яким опіком найчастіше люди потрапляють, коли ось такі випадки, тобто перелили рідину, ну, наприклад, на дитячу шкіру. Ну, перелили рідину на дитячу шкіру, вона завжди буде червона, це завжди всіх лякає, плюс не потрібно забувати, що дитина злякалась, і на будь-яку ситуацію, яка дитині не зрозуміла, яка її лякає, вона як реагує? Плачем. Плач сильний, тому воно все червоніє, все виглядає жахливо, батьки бояться, швидка боїться, але далі дитина заспокоюється, і це почервоніння проходить. Але пухирі, як ви розумієте, не пройдуть, якщо це опік уже буде
другого ступеню, це який супроводжується утворенням пухирів, то вони вже нікуди не дінуться, ну хіба що можуть, якщо їх одежею зачепили, вони вскриваються, а так вони нікуди вже не діваються. На відміну від реактивної гіперемії, це так, як ми називаємо, те, що почервоніло навколо травми. Найчастіше до нас привозять з пухирями або з тими пухирями, які вже без покришки, вже просто з ранами. Ну, рани можуть бути складні і серйозні, так? З якими взагалі випадками от треба звертатися одразу до лікаря? А які випадки ще можна лікувати вдома і якими засобами це найкраще робити? Ну, дивіться, я завжди рекомендую їхати до лікарні, якщо опік більше, ніж одна долоня дорослої людини. Не потрібно там проценти вираховувати, там що інше. Якщо ви бачите пухирі і пухирі більше, ніж одна долоня дорослої людини, то потрібно їхати до лікарні невідкладно. Якщо вони менші, це враховуючи те, що діти, то сімейним лікарем сконтактувати простіше, то ви можуть батьки зв'язуватися з сімейними лікарями. І якщо у лікаря є достатньо досвіду і, скажімо так, сміливості і у батьків, і у лікаря, то можна лікувати деякі опіки, можна лікувати амбулаторно. Але, як показує досвід, все одно всі направляють до нас, і тому ми не відмовляємо нікому, тобто будь-хто може приїхати з опіком, будь-яким опіком. Якщо навіть це, якщо не серйозний опік, простіше мені розказати, як там доглядати, що робити, якою мазі помазати, ніж можна це зробити вдома, там з шарлатанами якимись мазями незрозумілими, і отримати ускладнення, які потім будуть складно лікуватися. Угу. Звичайно. Це буде значно складніше, ніж... Відділення працює цілодобово, так? Тобто можна привозити дитину у будь-який час. Так. Наша лікарня працює цілодобово. Цілодобово є лікарі, які нададуть невідкладну допомогу. Якщо комбустіологи цілодобово не працюють, якщо виникає така потреба, то ми приїжджаємо і у вечірній час, у нічний, і на вихідних. Скажімо так, ми завжди напоготові надати невідкладну допомогу, якщо це потрібно. Чи зараз, наразі є складні випадки у лікарні? Звичайно, є складні випадки. Якщо вторгуватися, що це було? Дивіться, комбустіологи – це лікарі, які лікують не лише опіки, але й поширені рани, які неможливо закрити звичайними методами, які неможливо зашити, скажімо простіше. Тому у нас зараз є декілька пацієнтів з обширними ранами, вони неопікового походження, але ніхто, крім комбустіологів, їх не може закрити, тому що вони дуже великі. І також у нас на вихідних надійшов пацієнт до реанімаційного відділення, це семимісячна дитина, на яку впустили чайника, і досить велика площа опіку. Це просто жах. До 10 пацієнтів зараз, 10 пацієнтів зараз є у нас. Чайник впустили, так, і що зразу треба робити? Якими повинні бути дії батьків, коли сталася така ситуація страшна? По-перше, це потрібно припинити дію температури. Зняти, охолоджувати. І спочатку припинити. Тобто, якщо є також типова ситуація, коли дитина доторкнулася до праски, або до каміну, або до духовки, до гарячого предмету. Знову ж таки, дитина не розуміє, що потрібно забрати руку, це дорослий розуміє, дитина не розуміє, тому, як завжди кажуть, мама, вона стоїть, взялась за праску, кричить, але руку не забирає. Тому потрібно, перш за все, це припинити дію травмуючого агенту. Якщо це контактні опіки, які я тільки що описав, забрати руку, не потрібно кричати дитині, забери руку, відійди, вона не зрозуміє, вона цього не зробить, тому підбігаємо, забираємо. Якщо це окріп, зазвичай, то, що я вже сказав, воно потрапляє на одежу, і ми маємо, доварюємо далі. Одежу знімаємо, якщо одежу зняти важко, то тоді охолоджуємо прямо в одежі. Як потрібно охолоджувати? Звичайно, що льод не треба висипати на дитину. Води налити. Можна налити води. Прохолодне, не людяної, не таку, щоб вона була приблизно кімнатної температури. Тому що нам, окрім опіка, ще й холодову травму не потрібно додавати. Приблизно протягом 15 хвилин потрібно охолоджувати уражену ділянку.
За ці 15, якщо не закінчив думку, якщо це одяг, який просочений окропом, який знімати важко, ну там, наприклад, або це костюмчик такий, що важко розтібається, або це кофта, яка важко знімається через голову, прямо в одежі ми охолоджуємо, вода гарний провідник тепла, і тому охолодити вийде добре. Ну а поки ви охолоджують дитину, можна вже там якось знімати або розрізати одежу. Далі, наступне – це знеболення. Ну, я гадаю, що всі, хто нас дивиться, всі хоч раз, але доторкалися або до сковороди, або до прилітала крапля розпеченого масла, або це була гаряча рідина, всі розуміють, що опіки болять. І чим поверхневіший опік, тим більше він болить. І для того, щоб заспокоїти, щоб в першу, не від, першу допомогу, це в першу чергу знеболення. Дивимося собі в аптечку, потрібно в спокійних обставинах, в спокійній ситуації батьки повинні знати, скільки вони повинні дати якого знеболення. Загального характеру, так. Це, ну, я гадаю, що сиропи від температури у кожної мами є в аптечці, вона повинна подивитися інструкцію, вирахувати на вагу дитини і щоб знати. Ну, це, по-перше, це правильно, щоб потім не бігати кругами і читати інструкцію. По-друге, це ну, значно спрощує життя. Дається знеболення, і далі вже дивимося, як я вже сказав. Якщо опік більший за долоню дорослої людини, то або телефонуємо 103, або самостійно добираємось, вже там, ну, кожен вже буде розважувати, що простіше, що швидше буде зробити. Якщо це опік значно більший, ну, тоді своїм транспортом транспортувати, певно, не варто, а вже дочекатися 103. Але знову ж таки, ну, телефонуємо 103, диспетчер вже далі зорієнтує, що, що робити. Так, і наступне – це закрити рану. Закрити рану найпростіше – це чимось, не потрібно там якісь мазі там супер шукати або ще щось. Проглажена пелюшка, завернули дитину і, ну, намагайтесь. Сухим, просто так? Головне – проглаженим, щоб воно чисте і проглажене. Ну, не зовсім стерильне, але воно повинно бути максимально наближене до стерильного. От. Наносимо, замотуємо дитину, і в такому вигляді вже можна буде дочекатися або швидку, або якщо ви близько знаходитесь біля лікарні, то можна вже буде доїхати до лікарні, скажімо так, убезпечено. Пане Артеме, я знаю, що ви використовуєте передові технології, які є зараз наразі в комбустіології, і дуже часто відвідуєте різні учбові заклади, де проводять ось такі от лекції, і самі також багато чого робите в цьому напрямку. Тож, які передові зараз методи існують на сьогодні, і якими ви можете керуватися? Дякую за питання. Ну, передові методи в лікуванні опіків, ви маєте на увазі? Так, так, ну, так, звичайно, в гострому лікуванні опіків це, ну, перш за все, у нас ми використовуємо ранні втручання. Тобто, чим раніше ми обробимо максимально опік, тим швидше дитина одужає, і чим швидше вона піде додому. Ну, знову ж таки, це зрозуміло, що вдома краще, ніж у лікарні, навіть самі найкращі. Ми використовуємо сучасні ранні покриття, те, що ми закриваємо рану, щоб туди не потрапляла інфекція, для того, щоб робимо ці перев'язки максимально комфортними, для того, щоб при кожній перев'язці не доводилось нам віддирати від рани марлю. Угу. Я якраз хотіла запитати, це такий так найболючіший момент, і зараз вже змінилося, так? Так, змінилося, так, ну, це вже, я сподіваюся, що вже пішло у небуття вираз, що больниця від слова боліт. Ні, боліти воно не потрібно, особливо в дитячій практиці. Ми широко використовуємо перев'язки під загальним знеболенням. Тобто, якщо це, ну, екстремально буде болюча перев'язка, то ніхто не буде гратися. Не відривають. Ні, не відривають, ні. Держати в п'ятьох та дитину, ну, це не сучасний метод. От, окрім того, ми, як ви сказали, що
стосовно сучасних методів, ми дружимо з багатьма іноземними клініками, і насамперед це бостонська клініка Shriners, яка спеціалізується на лікуванні найтяжчих опіків, тобто вони концентрують у себе самі найтяжчі випадки з усього світу, саме в дитячій практиці. І буквально тиждень тому у нас була дуже велика місія в лікарні Doctors Collaborating to Help Children. Це місія, яка під коли американські лікарі саме з цієї клініки Shriners, з Гарвардської медичної школи, вони виїздять по всьому світу і проводять безкоштовні консультації, операції дітям, які потребують таку хірургію. І знову ж таки, як сказати, договір про співпрацю. Ми завжди можемо проконсультуватися з найкращими лікарями, з найкращими світовими лікарями, то і з анестезіологами, і з хірургами, і з лікарями інтенсивної терапії, і з лікарями реабілітації, які працюють в клініці Shriners. Тобто для того, щоб надати найсучаснішу допомогу, ну, адаптуючи її до наших реалій, але ми не дуже відстаємо від них, скажімо так, по можливостям. Хотіла якраз запитати вас, пане Артеме, чого нам не вистачає в приміненні такої практики? Можливо, засоби якісь потрібно мати, так? Бо лікарський склад у нас достатньо такий вагомий. Є і ті люди, які мають величезний досвід, і які спілкуються так з іноземними передовими клініками. Тобто, насправді, ми маємо потенціал, але тут іще грає роль фінансування і фінансова, мабуть, та складова, коли потрібно, наприклад, взяти якийсь препарат, так, а його немає. Ну, чи це є зараз така проблема, чи, можливо, інші якісь, чи взагалі їх немає? Та, ну, як сказати, нема проблеми. Проблеми є, але, ну, останнім часом завдяки, ну, можна сказати, що і завдяки медичній реформі ми отримали більше медикаментів, більше можливостей саме в лікуванні в медикаментозному. Для того, щоб надавати стосовно приладів, стосовно обладнання, у нас також є гарні прилади, гарний інструментарій, який дозволяє робити операції на високому рівні. Ну, звичайно, що в світі є і краще, ніж те, що є у нас, але, ну, скажімо, мінімально ми забезпечені. Для того, щоб ще краще надавати, звичайно, є у нас резерви, куди рости. Ми знову ж таки ведемо перемови з іноземними колегами, нам допомагають, з часом допомагають інструментарієм. Також керівництво лікарні завжди намагається надати допомогу, щоб ми не надати допомогу, а створити умови для того, щоб ми надавали допомогу якнайкраще, за що ми їм безмірно вдячні. От. І також сприяють нашому професійному зростанню в тому сенсі, що ми проходимо навчання, в тому числі і міжнародні навчання. Я вам дуже дякую, пане Артеме. Справді, треба нагадати усім батькам і дітям бути обережними. Тим більше, що зараз от стають прохолоди, так, на вулиці, і ми всі розуміємо, що грітись треба з обережністю. Якщо дитина десь побачить обігрівач і ненароком, звичайно, вона не хотіла, але вона доторкнулася. Чого ж не хотіла? Він красивий, він червоний, розпечений, хочеться доторкнутися треба, до нього. Так, звичайно, бути дуже обережними. І ще раз нагадуємо, що батьки та діти повинні дбати як про себе, так і про своє здоров'я, дуже уважно, ретельно стежити за усім, що відбувається в нашому житті. Я вам дуже дякую, пане Артеме, що прийшли сьогодні до нашої студії. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки. Ну і будемо раді бачити вас у нашій студії. І також вдячні обласному центру громадського здоров'я. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.